Ми продовжуємо нашу програму і вже раді і щасливі представити гостей, які в нас в студії. Отож, представляємо гостей. До нас завітали Олег Держкач, заслужений природоохоронець України, та Тетяна Чичкалюк, голова робочої групи Ради з питань розвитку туризму при Миколаївській ОДА. Раді вітати вас. Вітаємо вас, дякуємо за те, що завітали зранку. І я думаю, наші телеглядачі, для яких ви вже не нові люди, так, які знають уже вас. Але день новий, значить і ми так, нові. Сьогодні зранку, так. Отож, сьогодні пропонуємо поговорити про довкілля, звичайно ж, традиційні теми, але все ж таки висвітлити деякі окремі аспекти, тим паче, що і привід достатньо такий серйозний. Отож, розпочнемо з обговорення свята, яке відбувається сьогодні. Насамперед, добрий день, новий день. Дуже раді, що ви нас запросили. Ми завжди раді приходити тут і бачити ваші усміхнені обличчя. Чому? А саме привод сьогодні прийти до вас, ви знаєте, це дійсно наше свято. Я думаю, що це свято не тільки тих професійних екологів і тих, хто долучається до великого такого суспільства, яке опікується збереженням природного середовища. Я думаю, що це стосується всіх. Ви знаєте, ми трохи всі трохи греки, так? Напевне, що старі греки, старовинні греки прибули на нашу землю, колись і сказали «Олбіо» – це гарна, це щаслива земля, так? Так вони колись придумали слово «екологія». І «ойкос» – воно нічого не означає інше, як це «дім». «Дім» – наука про дім. А наш дім, ми маємо його тільки окреслити. Що ж то наш дім? Так більшість людей усього світу визначає, що їх дім – це вся наша планета Земля. І колись на одному зібранні екологічному сказали, давайте думати глобально, а діяти локально. Бо з інших частей планети ніхто не прийде до нас і не зробить наш дім затишним, для нас приємним. Розпочати треба з цього. А сьогодні День еколога. День еколога, він був визнаний в 1973 році, тому що це було свято визнано Генеральною асамблеєю ООН. Тому що в цей рік відбулася Стокгольмська конференція, яка признала, що початок нової ери. Нової ери збереження довкілля того дому, який дозволить нам жити приємно і затишно на нашій землі. А 2000 рік вже знов на асамблеї ООН була прийнята нова програма, нове століття, століття довкілля. І починалася вона такими словами «пора діяти». Ну і в контексті цього більше як 100 країн, і в тому числі наша незалежна, гарна Україна, долучилася до цього свята, і тому ми сьогодні маємо великий привід. Привітати один одного і привітати всіх, хто нас сьогодні чує, бачить, з великим святом, Всесвітнім днем, днем навколишнього середовища і днем еколога на Україні. Можна навіть сказати, що це свято кожного, хто живе, для кожного це дім, планета Земля, і це свято кожного чиєгось дому. Отож, пропоную все ж таки перейти до тем, як локально захищають наш дім в Миколаївській області. Від глобального до локального. Так. Отож, пане Олеже, як більше, мабуть, це до вас, так? Хочу сказати, що Всесвітній день охорони навколишнього середовища – це гарна нагода привернути увагу громадськості до проблем збереження довкілля, стимулювати політичний процес, стимулювати конкретні дії. Звичайно, що в нас на теренах нашої області, в межах регіону, величезна кількість проблем. Це є глобальні, найбільшу небезпеку викликає зміни клімату і наслідки. І науковці пов'язують ці зміни клімату з емісією або спалюванням органічних речовин, палива і виділення великої кількості вуглекислоти. Але в нас є і місцеві, регіональні проблеми. Зокрема, область належить до тих, які мають рекордну кількість орних земель. Величезний відсоток, можливо сказати так, що рекордно у світі ми маємо розореність земель. До 70% це рілля на фоні того, що має Європа, наприклад, від 20 до 30, чи там Сполучені Штати Америки сьогодні мають 16% орних земель. А така велика кількість господарських угідь приводить до водної вітрової ерозії, до збіднення ґрунтів, до втрати урожайності і багато інших проблем. Обміління річок, висихання. Тобто ми сьогодні втратили практично всі малі річки, сьогодні втрачаємо великі водойми замкнуті. А ті, котрі ще пов'язані з морем, вони в якійсь мірі себе підтримують. І тому хочу привести якраз приклад на Талагульському лимані.
який відмежує нашу область, межує з Одеською областю. Він, як і куяльник, можливо, ви чули, що куяльник ми практично втратили. Тепер одесити качають воду з моря, щоб спасти лікувальні грязі, законсервувати їх. Ми також, така ж ситуація у нас на Тологузькому лимані. Він міліє і засолонюється. І, звичайно, що ці проблеми, які ми ще нам треба вирішувати. Рушійною силою у вирішенні зазначених проблем належить, безперечно, місцевим територіальним громадам. Але певний внесок... Ось, до речі, наші редактори показали так деякі замальовки. Я пропоную на їх фоні продовжити розмову нашим телеглядачам, нехай оком любується, вухо також любується. Але певний внесок в вирішення довкільних проблем роблять і громадські організації. Чим ми займаємось, чим опікуємось, ну, також і природоохоронні установи, в тому числі і державні, чи комунальної власності. Чим ми зараз займаємось? Ну, зокрема, дуже цікавим, перспективним, найближчим часом має вийти указ президента про розширення природно-заповідника Яланицький степ, про створення низки нових заповідних об'єктів, які все ж таки повинні змінити от співвідношення природних господарських угідь. Ми маємо залишити особливо цінні землі, вилучити із господарського використання і залишити для нащадків. Тобто це реально, так? Вивести вже із користування і зробити знову ж таки природоохоронною зоною? Ну, важкувато буде відновити гору, фауну, все. Частина, щоб частина, не будуть забирати сільського господарства? Ні, частина територій природних в нас немає статусу, це землі державної власності не надані в власність і користування. І, звичайно, щоб ці землі не використовувались, не були залучені знову для господарських цілей, ми їх консервуємо. А з іншого боку, ви знаєте, що є ділянки деградованої рілі, де вже, ну, просто навіть з економічної точки зору неможливо вести господарську діяльність, схилові землі, землі в заплавах, їх треба консервувати, залужувати, заліснювати, скажімо так. Далі, безперечно, що ми зараз дуже серйозно займаємося проблемою недопущення екологічної катастрофи на Тологузькому лимані. Цю проблему ми вирішуємо з нашими одеськими колегами. Тобто це і розроблення зараз, оскільки ще в 50-х роках Тологузький лиман була побудована гідротехнічна споруда, яка з'єднувала його з Чорним морем. Зараз вона замовувалась. І, безперечно, в найближчим часом ми її збираємося облаштувати, поглибити, з'єднати з Чорним морем і таким чином обводнити Тологузький лиман, покращити його гідрологічний режим, ну, а також дати можливість, наприклад, малькам риби зайти в лиман і збільшити його продуктивність. Це буде впливати і на зменшення його солоності, оскільки сьогодні вода в Тологузькому лимані вдвічі солоніша за Чорне море. Тому ось таке. Потім зараз багато організацій наших природоохоронних займається і пропонуємо для нашої області, оскільки область вигідна в плані впровадження відновлюваних джерел енергії, тобто розвитку альтернативної енергетики, то ми, звісно, опікуємося і підтримуємо, сприяємо розвитку цієї відновленої енергетики. Багато заходів буде вжито, багато планується, але мені цікаво, у які терміни це планується і чи необхідна якась підтримка з боку? Є короткострокові терміни, наприклад, що стосується розширення природного заповідника Яланицький степ, єдиного, між іншим, на правобережжі України, і створення низки заповідних об'єктів, то це в цьому році. Що стосується Тологузького лиману, це 2015-2016 рік, я думаю, ми вирішимо ці проблеми. А ось, скажімо, що стосується інших, є і дострокові програми. Не випадково у нас є стратегії там, до 2020 року, до 2030 року. От. Тобто, безперечно, щось робиться і робиться і громадськими організаціями, і природоохоронними установами. Ну і, звичайно, треба в цьому відношенні
просити, щоб наші територіальні громади також повернулися до довкіллєвих проблем. Тому що сьогодні, чесно кажучи, довкіллєві проблеми не на першому місці, тобто це не є пріоритетом. Не першим важливі, так? Я хотів би, пані Тетяни, ще запитати, взагалі, які акції, зв'язок з громадськістю, пояснення екологічних проблем проводиться? Тому що, пам'ятаю, у нас нещодавно був ефір, коли ви презентували відкритий фестиваль, так, коли з'їжджалися. Так само про телегу ми говорили, так? Так, ми говорили. А як взагалі пройшло перебіг, можете розповісти? Ну, ми вже в цій студії не раз говорили про це, але можемо говорити про це дуже довго, тому що є про що говорити. Звичайно, ми привертаємо увагу разом із державними, з комунальними і всіми іншими установами, але саме більше з громадськістю, і зараз долучаємо всі і політичні партії, і народних депутатів, які опікуються тими регіонами. Це і Борис Козир, і Андрій Водотурський, саме ті території, які туди долучаються. І, звичайно, виходимо на партійні осередки, громадські організації Одеської області, тому що це якраз середини, привертаємо увагу. Ми плануємо разом з колегами і з київським, і маємо київську підтримку, велике зібрання екологів для того, щоб сісти і поговорити за круглим столом про ті питання і зробити низку. Але ми на ці зібрання прийдемо не просто для того, щоб поговорити, ми маємо певний вже перелік заходів, які ми будемо робити. Ми сьогодні готові долучитися до спорудження, до відновлення гідротехнічних споруд. Ми готові для розбудови туристичної інфраструктури і добудови, саме головне, системи навчання тих громад, які є там. Тому що без сталого розвитку громад, які якраз мають ті преференції, вони мають вихід до ліманів, вихід до моря, якщо це стане їхнім першим завданням, тому що поєднання економічного, екологічного і соціального, то тільки тоді ми можемо говорити про сталість не тільки громад, але й регіонів. І я думаю, ви знаєте, вже тільки мій колега Олег Михайлович тільки що говорив, я хочу ще раз наголосити, що завдячуючи тому, що є президентська програма, стратегічна програма, і на виконання її. Я дуже рада від того, що наша область, не кожна область має такий сьогодні стратегічний план, і стратегія 2020 Миколаївської області, вона прийнята 16 квітня, і тема туристики там є, екологічної туристики, тема сталого розвитку, якості життя, і там постійно в кожному абзаці просліджується екологічна складова. Я дуже дякую всім, хто приймав участь в тому, тому що це дійсно була дуже велика наша праця, але ми її зараз маємо. І з цією працею, зважаючи на ті кроки, які ми вже визначили, а ми не бачимо іншого шляху, як шлях до європейського середовища. А там, ми вже говорили, Олег Михайлович, про збільшення нашого відсотку заповідних територій. Європа сьогодні має 25% від загальної площі заповідних територій, а ми в нашій Миколаївській області маємо 3,03%. Можна порівняти? Звичайно. Сьогодні треба про це говорити? Звичайно. А радіти від цього треба? Напевне, що не маємо приводу. Але якщо ми збільшимо Єланинський степ і зробимо те, що в нас, ну, може, це не тема сьогоднішнього нашого. Ми сьогодні хочеться в анонсах все ж все прокоментувати. Ми в анонсах, ми готові говорити про це довго, ми приглашаємо завжди до нас. Ми робили не одне зібрання і обговорення проблем Тілігулу. На якісь зібранні ми говоримо, як там все погано, але ми говоримо дуже в закритій середовищі. Те, що може бути, але ми говоримо, звичайно, що це є унікальна місцина з унікальною водою, з унікальними людьми, традиціями. Ми говоримо, що там дійсно такі є громади, яких треба просто навчити і сказати, що туристика гарна, економічна, але соціально спрямована галузь може сьогодні дати можливість розквітнути цим селам. А ще й, звичайно, поруч про те, що говорив Олег Михайлович, відновлює енергетика. Красива, гарна і дуже потужна економічна галузь, яка тільки буде сприяти розвитку не тільки тих місцин, але й всієї нашої миколаївської гарної громади. Дійсно, Миколаївщина може стати гарним осередком туризму. Ми сподіваємося, що ті, скажімо так, перші завдання, які окреслені в програмі, не завадять їм економічні проблеми, які в нас є в державі, що екологічні проблеми. Ми дійсно, усі все ж таки проблеми будемо якось з часом вирішувати. Будемо сподіватися, що вирішення екологічних це буде шляхом.
Мечем, до вирішення економічного. Так, туристи до нас повалять. А потім повалять, і будуть у нас, звичайно, економічна стабільність. Ми дякуємо вам за таку плідну і цікаву розмову. Я думаю, нашим телеглядачам також було цікаво. І я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Олег Деркач, заслужений природоохоронець України, та Тетяна Чечкалюк, голова робочої групи Ради з питань розвитку туризму при Миколаївській обласній державній адміністрації. Отож, ми дякуємо вам.